І крутий поворот у справі про трагедію 2 травня 2014 року в Одесі. Державне бюро розслідувань вивчає роль колишнього спікера Верховної Ради Андрія Парубія у тих подіях. Усі подробиці далі. ДБР відкрило проти мене кримінальне провадження. Такими словами починається сьогоднішній допис Андрія Парубія у Фейсбуці. Звинувачення у свій бік він називає задзеркальним абсурдом. Та в самому бюро іншої думки. Розслідування стосовно колишнього спікера проводять за заявою юриста Андрія Портнова. А той наголошує, напередодні подій 2 травня 2014 року Парубій зустрічався в Одесі з активістами, вручав їм бронежилети, а вже наступного дня ці ж люди брали участь у масових заворушеннях. Юрист стверджує, робили вони це саме за вказівкою Парубія. Я считаю, что в любом случае то, что ГБР начало расследование по данному вопросу, это позитивно. Это поможет найти реальных виновных этого события. Если им в том числе является господин Парубий, а есть, я думаю, достаточно много оснований об этом говорить, он должен понести ответственность по закону и рассказывать, что это защита была Украины от кого-то, когда массово сожгли людей в мирном городе, безоружных людей и так далее. Это ненормально, и подвести это под защиту интересов нашей страны не получится. Это массовое убийство. Это преступление против человечества, и срока давности у таких преступлений нет. В опозиційній платформі «За життя» розповідають, у перший робочий тиждень нового парламенту поліціла внесла до Верховної Ради проект постанови про створення тимчасової слідчої комісії щодо розслідування подій 2 травня в Одесі, але більшість народних обранців його проігнорували. От в прошлу п'ятницю був крайній срок, коли наші колеги з інших фракцій і груп повинні були подати свої кандидатури для участі в цій временній слідчій комісії, для того, щоб проєкту створення цієї комісії попав в зал. Я могу сказать, что на момент пятницы, то есть дедлайна, только группа «За майбутнє» подала своего кандидата. Ни с партии «Слуга народа», ни другие политические силы своих кандидатур не дали. То есть четко продемонстрировали нежелание. Да, Верховная Рада – это не судебный орган, не следственный, но она могла бы дать дополнительный толчок для развития этого вопроса. Нагадаю, 2 травня 2014 року в Одесі сталися масові заворушення. Спочатку в центрі міста зіткнулися представники різних ідеологічних таборів. Під час стрілянини загинуло 6 людей. Потім події перекинулися на площу Куликове поле біля залізничного вокзалу. Там промайданівські активісти знищили наметове містечко так званого антимайдану. Їхні опоненти у цей час забарикадувалися в будинку профспілок. З обох боків полетіли коктейлі Молотова, будівля загорілася. У пожежі загинуло 42 людини. Винуватців цієї трагедії досі не знайдено. Віктор Волков, Олексій Гребінка, подробиці, телеканал Інтер, Одеса.